Любі друзі, добрий вечір. Добрий ночі, любі друзі. Буде вечерять. Ночний мукбан, бачите? Буде вечерять, любі друзі. Всіх, всім желаю доброї ночі. Саме головне. Тихої мирної ночі. Ну, по вечерю я ночі, а що робити? Так, рулетик молочний вхватив. На вечерю. Смородину. Макаронне зділля. З говядини. Мраморна говядина. Соковита. Макаронне зділля. Вермиши. Чай надів гарячий. О. Ось так. Чай, от бачите, зараз витягнемо, щоб ви бачили. Любі друзі, дивіться. Витягаю, щоб красиво. Оп, прибав. Оп. Хай тут настаюється. Перемог за нами, бачите? Пахуче страшно. Клас. Переможено. З кетчупом. Отакий кетчуп. Дивіться. Зараз, це задня сторона. Зафіксировано. Дивіться. Мадені Львів. Чайні гарячі. Лагідний. З червоною паприкою. Бачите? Зараз будемо дігустати. Перший раз. Да. Червона паприка. Що воно таке? Оп. Водне по 0,5. 0,5-25 год. Пахне. Вкусно. Смачного любить, що буде, хто буде дивитися. Ми обов'язково переможемо цих нерв. Нічого робити. Кай! Кайф. О, точно. Вот это самое лучшее. Тут гострота. О, вот. Гострота одна красненькая. Бачите? Піцу, да та ще спагетті. О. Ну, якраз для спагетті. О. Для спагетті пішла. Рекомендую. Вкусно. Я вот так. Насчет блох. Ні ошейник нічого не допомагає.
Що за ошейники, я не знаю. Дезінфекцію визивати, що? Не, по чуть-чуть, оно очень вкусно даже. Да. Кайф. Ну, що насчет цвіту? Ви бачите, во сколько я знімаю. 22.53. Побачу. П'ятдесят чотири. 12-е число. Слава ЗСУ, дякую ЗСУ за те, що знімаю мукбанк свій в ночне время. При світі. Так. Сахар растворився. Ну, как бачите, свет є слабо. Новості я вообще не могу читати. Чисто психически. И физически тоже. Вот так и дела. Ставьте лайк, подписывайтесь, рекомендуйте, друзья. Мир, Айван, ставьте лайк. Рекомендуйте, друзья. Тихой мирной ночи. До побачення. Мир и добро. Мы обязательно должны переморгти эти книги. Дякую всем. Я люблю, до побачення.